Я хочу сказати, обмежень щодо пересування людей, які прийдуть на прийом в міську раду, які прийдуть на для вирішення своїх робочих питань, не буде. Проте, можливо, буде встановлений турнікет, який обмежить доступ до, скажімо, кабінетів другого поверху, для того, щоб є години прийому, для того, щоб організувати просто ділову нормальну роботу. Я вам скажу щиро і кажу перед камерами в ефір, що, як правило, люди, які адекватні, вони приходять на прийом, записуються і приходять на прийом в дні звернення громадян і отримують відповіді. Але, на жаль, в суспільстві є люди, які мають і нервові розлади, і все інше. І я, на жаль, був свідком сам того, коли до тих беззахисних дівчат вривалась та чи інша особа і починала просто псувати десь і нерви, і здоров'я. І ця людина, ну, неадекватно себе поводить. Тому я думаю, що кожна державна установа, вона сьогодні має певний пропускний режим, і це абсолютно нормально. Тобто вседозволеність і демократія, свобода і анархія – це різні поняття. Тому я думаю, що це не якимсь чином не обтяжить доступ до міської влади і можливість конструктивно працювати. Дякую. Муніципальні міліції поменшає після того, як встановлять? Я вам хочу сказати, що муніципальної міліції, безумовно, напевно, буде менше. Але сьогодні її робота також організована так, що в міській раді якби знаходиться їх, ну, керівник, їх пункт, і тому в якійсь мірі вони там для того, щоб отримати завдання, зустрічаються, тому, можливо, це й викликає той момент, що їх там багато, а насправді чергує один міліціонер, так як і це належить. А в нічний період їх двоє для того, щоб робити контроль приміщення. Я хотів би, щоб ви розуміли, що в міській раді також знаходяться і кімнати, де є як режимні об'єкти, є документація з обмеженим доступом. Тому це, ну, об'єкт державної влади.